Всім привіт, дорогі друзі, з вами Богдан. Сьогодні хочу вам показати, як я представляю станки. Наступає 2018, до нього ще залишилось пару днів. І яка вже там може бути робота під Новий рік? Треба вже займатися своїми станками, передвигати, красити, чистити, збирати, запускати і так далі. В общем, дивіться. Фанінголочка у мене тут стояла в углу, коло неї стояв прес. Зараз я її ставлю під верстачок. На верстачку бардак, бо все, що було на стілажах, на полу, я це все повикидав. Зараз передивляюсь, викидаю лишні, викидаю мусорку на чердак, металолом. В общем, вичищаємося. Прес. Прес передвигається в мене дуже просто. Тут посередині в мене кранбалка. Кранбалку його здвинув, куди мені треба. Потім під низ поставив труби і по трубах він поїхав. Фанінгальний станок точно так само. Дві здорових труби. Ззаді одна маленька. Труби в мене не було маленької, кусок чугуна. На чугуну катаю. Потім все, чугуна і точно направляючий. Це такий чугун, як ви бачили на відео, виготовлення нових направляючих. Значить, дивіться. Такі досточки, які я підставляю, важіль, якими можу станок підняти. Важіль дуже зручний і простий. Підставляємо під станок, ставимо вмірку і вже через фанерку ми його приподнімаємо одною рукою і здвигаємо наші трубочки, куди нам потрібно її здвинути. Коли на станок стоїть на трубах, я вже впираюся в стінку і починаю одною рукою його здвигати. Він в мене їде, куди мені треба. Коли в мене станок тяжолий, там 8-тонник, круглошліфувальний 8-тонний, то я беру, забиваю деслом, беру просто перфоратор сверху, чи в панелі, чи в полу, десь на 32 отвір, туди вставляю лом, лебедкою на 500 кг його починаю тягнути. І таким способом я це все здвигаю. Як ви бачите, нічого немає складного. Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте великі пальці вверх. Всім дякую за увагу.